Нове покоління акторів Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської росте на очах глядачів. Учні театральної студії з найменшого віку підкорюють сценічні вершини, грають по недитячому важкі ролі та вражають уже досвідчених акторів, а також гостей театру. Свій випускний маленькі актори відсвяткували, як годиться, на сцені. Юлія вже досвідчена акторка, незважаючи на юний вік. Перша моя вистава була «Солодка Даруся», затим «Енні» і «Пірати». Зараз ми граємо у пошуках піратських скарбів. Окрім того, вона бере участь у міських святах та знімається у телевізійних програмах. Про основи акторської майстерності дівчинка дізналася у дитячій студії при театрі імені Ольги Кобилянської. Як правильно відчувати себе на сцені, а також не грати на сцені, а передавати справжню емоцію. Найкращий театр – це той, котрий дбає про нового актора, тому керівництво і створило студію, у якій акторської майстерності можуть навчатися малюки. Ідея існувала давно дуже. Ми хотіли створити щось в Чернівцях, щоб була школа своя кадрів акторських, тому що до нас більшість акторів приїздять з інших міст. За 3 роки діти дізналися про життя акторів за лаштунками, їхні професіональні секрети та ази майстерності. І сценічна мова, і пластика, і хореографія, і хоровий вокал. І на самому тому місці, яке зараз в неї на сцені, майстерність актора. Не лише театральні професіонали навчали дітей, а й ті, в свою чергу, теж змінили життя театру. Ніби невеликий термін, але дуже-дуже багато чого трапилося в їхньому житті. І в нашому так само. І тому ми дуже раді тим, горді і пишаємося нашими дітьми, нашими випускниками і ті, хто тільки прийшов. Окрім чернівецької сцени, діти покорили і театри інших міст країни, а також закохали в себе народну артистку України Аду Роговцеву. Нещодавно були на гастролях в Житомирі, у Вінниці, Хмельницьку з виставою «Енні», де в нас зайнято наші студійці. Також навчання в студії впливає і на особистий розвиток дітей. На сцені хотіла більше друзів знайти, спілкування, більш така плечики розправила, дуже їй подобається. Викладачі, актори дуже надзвичайно гарні люди. Вони діток піднімають високо, що і спілкуються як батьки, і психологічно дітей настроюють на гарний лад. Люди по-іншому більш відкриті, вони йдуть. Нема ніяких таких якихось комплексів. І як підсумок навчання, замість іспитів у них вистава, а не краща оцінка, квіти й оплески глядачів. Новий набір у студію театр розпочне наприкінці серпня. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.